Святкові заходи до Дня міста. Зараз. Розпочалися 27 серпня на Одеській кіностудії з прем'єри художнього фільму, присвяченого дню народження і ювілею нашого зоопарку, який відбудеться в наступному році, «Посмішка Левіці». Фільм присвячений втомному мрійнику, легендарному одеситові норвезького походження Генріку Бейзерту. 28 серпня відбувся вже п'ятий ювілейний фестиваль «Руде міста». Фестиваль присвячений пам'яті чудового письменника, драматурга, одного з авторів гумарини та літературного образу рудого міста Георгія Голубенка. Фестиваль пройшов на двох майданчиках біля пам'ятника Дюку де Рішельє і у літньому театрі міського саду. 28 серпня на Думській площі відбулося відкриття 7-го міжнародного музичного фестивалю «Black Sea Music Fest», концерт Національного філармонійного одеського симфонічного оркестру під орудою Хоберта Ерла. Дуже цікаво було. Подія. Пройшов і дуже цікаво перший нічний марафон «Південний світанок» на трасі здоров'я 29 серпня. Сьогоднішнього дня і по 1 вересня наше місто буде наповнено гумором, тому що розпочинається комедіада. Кожен день, включаючи сьогодні, о 15-й годині будуть відкриті гала-шоу, перформанси, багато майстер-класів і фінальний захід, це першого в міському саду в літньому театрі, буде нагородження, підведення підсумків. У нас є гості з різних куточків світу, таких як Україна, Канада, Німеччина, Італія, Угорщина, Бразилія тощо. 1 вересня о 9:30 буде дуже цікава і визнана подія для нас, тому що вперше за роки незалежності відбудований новий центр і відкриття цього Одеського палацу дитячої та юнацької творчості «Біла акація» відбудеться по адресу вулиця Космонавта Комарова, 8, о 9:30, 1 вересня. Ну і дійсно основні святкові заходи відбудуться 2 вересня. Ми очікуємо дуже велику кількість гостей, і програма буде різноманітна. Ми на Приморському бульварі буде відбуватися фотографування біля 3D-фотозон. Також виставка декоративного ужиткового мистецтва – це виставка робіти майстер-класи переможців місцевих конкурсів, які буде дуже цікавою, і впродовж дня дітей будуть проводитися майстер-класи, дітей будуть навчати, і також там будуть приймати участь не тільки діти з середньої і позашкільної освіти, а й учні закладів професійно-технічної освіти міста. Традиційно буде покладання чесними громадянами міста квітів до пам'ятників Йосифу Дерибасу, Григорію Маразлі, Михайлу Воронцову, засновникам Одеси та Дюку де Рішельє. І о 10-й годині на Думській площі розпочнеться урочиста церемонія підняття прапора, а також ми готуємо невеличку презентацію Одеси як морської, спортивної, культурної та інтеркультурної столиці України. О 10:30 в адміністративній будівлі Одеської міської ради відбудеться офіційна церемонія привітання Одеського міського голови з представниками дипломатичних установ, акредитованих в Україні, та представниками іноземних делегацій. В цьому році очікується дуже велика кількість гостей. 32 країни буде представлена. Це дуже буде цікава подія. Об 11:30 на Думській площі відкриття на пам'ятному знаці міста побратима та міста партнерів міста Одеси відкривається нова табличка міста Момбаса. І, як завжди, подарунком до Дня міста стане відкриття 2 вересня о 12:00 нових імен на алеї зірок. В цьому році це ювілей Єгорова Юрія Миколаєвича, дуже видатного художника, йому би виповнилось 95 років. Ліпкіна Семена Ізраїльовича, письменника, йому би виповнилось 110 років. І Яблонської Ганни Григорівни, це поетеса, драматург. Вона загинула в Домодедово при теракті в 2011 році, їй би виповнювалось 40 років від дня народження. Цього ж дня на вулиці Лазарєва відбудеться культурологічний проєкт «День народження мами», театрально-музична вистава, метою якої є знайомство гостей з багатонаціональністю та мультикультурністю нашого міста, відродження традицій одеського застілля і життя одеського двору.
І, як завжди, центральною подією є гала-концерт на Потьомкінських сходах. Цього року будуть дуже визначні артисти приймати участь. Це Інгрід, відома співачка, це проект «Артік і Асті», це група «Мозги», і Пата буде в якості не тільки виконавця, а й ведучого цієї події, зокрема, з двома акторками Одеси. І також вперше до нас долучається виконавець, дуже відомий рок-виконавець Сполучених Штатів Америки Джордж Сотто, і з підтримкою Харді Оркестра, симфонічного оркестру, він буде виконувати відомі хіти групи Queen. Він їх виконує найчудовішим образом. І все буде завершено, як завжди, святковим фейерверком. Буде, як завжди, привітання міським головою дітей третього, які в нас народилися 2 вересня. Це наші нові мешканці міста. Як завжди, буде привітання і заходи для людей соціально незахищених верств населення. Дуже цікава і знана подія. 3 вересня в Одеській національній науковій бібліотеці буде презентовано культурний проєкт «Одеські хронописи. Свідки історії на шпальтах грецькомовної періодики початку ХХ століття». Це, як завжди, ми робимо з Одеським філією Грецького фонду культури і з Національною бібліотекою. В цьому році греки святкували 200-річчя Дня визвольної боротьби своєї, тому це такий дуже цікавий проєкт. А також 3 вересня відбудеться святкування 25-річчя з дня заснування Одеського обласного благодійного фонду реабілітації дітей-інвалідів «Майбутнє». Ще одна дуже цікава подія, вже не перший раз вона проходить в Одесі, 4-5 вересня на пляжі Ленжерон відбудуться міжнародні змагання з плавання на відкритій воді «Ocean Man Odessa 2021». Святкові заходи пройдуть також у районах міста, це різноманітні вистави, перформанси, концертні програми, і кожен район підготував дуже цікаву і різноманітну програму. Також треба сказати, що з 23-го працює в Одесі український канал «Суспільне», який транслює кожен день багато цікавого про наше місто, і також він буде транслювати події, пов'язані з Днем міста, і це дуже така вагома такий внесок для розповсюдження позитивної інформації про наше місто на всі теренах нашої країни. Всі святкові заходи будуть відбуватися з отриманням чинних карантинних обмежень. Все це буде передумовою, є передумовою проведення цих заходів. І також ми сподіваємось на злагоджену роботу усіх. Було проведено засідання організаційного комітету під орудою мера міста. Були окремо виділені позиції, пов'язані з безпекою проведення і надані доручення в зв'язку з опрацюванням і транспортного під'їзду, і такого іншого. І ми сподіваємось, що все буде, як завжди, на дуже високому рівні. Як завжди, ми будемо чути, що все було проведено і всі служби відпрацювали самим найкращим образом. Дякую.